себе таким самим, як інші діти. Проте, послухав матері, вона навчала його деякий час вдома. От говорять, що ваше покоління дуже прив'язане до різних гаджетів. Ви любите візуалізацію, ви любите бачити те, що чуєте. Вся молодь Тернопільської області, тільки 46% могли згадати, яку організацію очолював В'ячеслав Чорновіл. Уявляєте, тобто більша половина про таке недалеке минуле вже не пам'ятає і не знає. Тобто вони знають добре про Кам'яний вік, про добу Козаччини чи Князівську добу, а про недавню історію, навіть про наших земляків, наприклад, про Йосифа Сліпого, абсолютна меншість респондентів віком 18-30 років орієнтується. Тобто знецінюється їхній вклад цих українських сподвижників в незалежність України. І, відповідно, боротьба відбувається не тільки на фронті, але й в свідомості молоді. Тобто, якщо ми не хочемо завтра зустрічати танки російські в Галичині, потрібно говорити з молоддю про цінності уже сьогодні. І, відповідно, 54% не володіють інформацією про Йосипа Сліпого. 51% молоді вважає революцію гідності вкрай необхідною, а уже помаранчеву революцію, яка була в 2004 році, 27% молоді вважають зовсім непотрібною, 18% посередньо необхідною, а 14% не визначилися з цими питаннями. Відповідно, оце патріотичне виховання і сфера цінностей, аксіосфера, вона має доноситись не тільки на якихось таких філософських конгресах, але й наука має йти до молоді, дискутувати, і саме в дискусії має народжуватись істина.